і відягнутися основна річ, яка має бути нашим одягом, це відповідальність. Це ключова міра роботи наступного парламенту. На завершення. Ми підтримуємо карту реформ, безумовно. Я як один з людей, яка була долучена і до вироблення, матиму честь підписати цю карту реформ. Щодо майбутнього прем'єр-міністра і складу кабінету міністрів, я думаю, що це безумовно відповідальність коаліції, яка буде сформована парламенту до виборів. Про це, напевно, говорити дуже складно. Чи у вашої політичної сили є бачення? Сьогодні ведуться переговори, з мого боку буде, напевно, не дуже відповідально розкривати це бачення, тому що, повторюся, це відповідальність тієї коаліції, яка буде сформована в парламенті. Дякую. Дякую, Світлана, дякую за дотримання. Будь ласка, до того запрошую Анатолія Гриценка, лідера громадянської опозиції. Діліться мікрофоном. Доброго. Бізнес-спеція. Справа. Я уповноважений громадянською опозицією поставити підпис під меморандумом, я тільки що це зробив, і передав організатор. Вивчили уважно. Давайте зразу. Вивчили уважно. Особисто прочитав документи. Значить, реформа заява невірна. Мета заяви невірна. Дуже вірно вказано в тексті меморандуму, що механізм не треба говорити. Я вам це прямо скажу. Що деякі треба посилити. Ми беремо зобов'язання усі діяти відповідно цьому меморандуму. Тим більше, що сама початку реалізації, сама реалізація руху реформ, там були представники громадянської позиції, активісти, які працюють зараз, для нас абсолютно природно. Я вважаю, що механізми треба посконалити і подумати по такому плані. Звучала цифра, треба 226 для того, щоб пройшли реформи. Не вистачить. Або в парламенті буде 300 за реформу, або цей парламент більше ніж рік не пропрацює. Запам'ятайте це. Тому що доведеться давати вето президента. Це вже видно. Можна назвати децентралізацію реформу, а закласти проєкт абсолютної централізації. Це було зроблено з адміністрацією президента. Можна бажати досягнення прийняття закону про прокуратуру, а в ньому дві норми змінили і він виповощується, що дорогий. Диявол в деталях. Доведеться навчитися читати до букви закони, працювати до другого читання з порівняними таблицями з тисячі поправок і виловлювати там бажання тих, хто не хоче проводити реформу. Класний закон про очищення влади. Але президента звідти використовує, правда? І це було умовою, бо інакше він не пройде, а значить треба 300 голосів. Це ясно всім? От ми відстоюємо позицію, тут і нема, зняти недоторканність з усіх депутат, суддя, президент. Ясна річ, що президент буде проти. Треба 300 голосів. Ось чому це важливо. Жодної недоторканної людини не повинно бути в Україні. Є речі, які треба ще подумати. Нам не дуже подобається 5 поліцій запропонованих груп. Не більше фінансово. Наша позиція жорсткіша. Ліквідувати податкову міліцію чи поліцію зараз. Вона абсолютно не потрібна. Мордує бізнес. Не треба цього боятися. Тут пропонується вдосконалити податок на додану вартість. У нас є інша думка. Скасувати її як клас, в принципі, ми себе повністю дискредитували, стримує розвиток економіки. Тому ще що потрібно обговорення, щоб не було ілюзій, за місяць це не буде. Кожного дня нову реформу генерувати, ну вже 60 голосили, це буде біда. Треба продумати ключові і саме ключові тут показані, і їх реалізувати. Тоді це дасть нам спільний результат. І оцінювати в результаті, а не в кількості прийнятих законів. Бо те, що дійде до людини, до підприємця, до громадянина, до його прав і свобод, ото буде реформа. Дякую. Дякую, Олександр. А це бачення вашої політичної сили про першочергові реформи. Один, два, три. Я скажу одну і буде ясно. От давайте спробуємо. Тут всі з дуже високим рівнем IQ зібралися. Подумаємо. Назовемо один фактор, єдиний, який найбільше впливає на всі сфери нашого життя. На це так, успіх приватного бізнесу, на місцевий бюджет, на рівень зарплати міліціонера, вчителя, солдата, будь-кого. Так я вам скажу, це не успіхи нашої економіки, це не успіхи нашої боротьби з корупцією, це одне єдине. Ціна на російський газ, який назвуть прямим, найбільше впливає на всі питання внутрішньої і, на жаль, зовнішньої політики. Без цього немає центрального бюджету, немає місцевих бюджетів, немає бізнес-плани,
Без цього потім немає НАТО програми президента, потім відмова від скасування позаблокового статусу, знову таки президентські команди. Давайте будемо відвертими. Тому наша позиція ключова. 5 років, а якщо продовжується до 3 роки максимум, і забути про російський газ взагалі. Повна енергетична незалежність України. З опорою на власний ресурс, з поетапним фіксованим зменшенням частки газу в структурі енергетичного балансу, з виходом на максимум цього сектору на рівні власного виробництва. Крапка. Нам повідав стільки ресурсів, що ми можемо ще експортувати їх. А посада прем'єра? Посада прем'єра? Ну, давайте так. Наша європейська практика. Переможець формує коаліцію. З пам'ятником важко воювати. Очевидно, що переможець буде перший номер списку Віталій Кличко і його пропонувати на прем'єр-міністра. Так розуміємо. Я підписав все, що треба, я просто можу піддержуватися. Дякую. Леонід Євгенович, будь ласка. Народний фронт. Дякую. Ваше бачення. Доброго дня. Я одразу спробую продовжити тезу з приводу того, що цей парламент має пропрацювати 1 рік. І я особисто цю позицію повністю підтримую. 1 рік чому? Тому що Конституція передбачає, що не може бути парламент обраний достроково, розпущений в термін коротше, ніж 1 рік. Але чому він має це зробити? Тому що не була виконана одна із принципових вимог суспільства, і це я маю на увазі відкриті виборчі списки. Тобто той виборчий закон, на якому ми сьогодні йдемо на вибори в новий парламент, він не те, що недосконалий, він абсолютно відкритий до фальсифікацій, які сьогодні так процвітають на особливо мажоритарних округах. Сам мажоритарних знає, про що говорю, фальсифікації будуть, вони готуються. Ми попереджаємо про це правоохоронні органи, будемо усілякими методами запобігати їм. Але ну, ми живемо в реальному житті, розуміємо, що де не їзде, але ці фальсифікації все рівно призведуть до цього парламенту людей, які вже показали, що вони ніколи на український народ працювати не будуть. Чому так трапилось? Тому що цей парламент недосконалий, він абсолютно корупційно присягнутий корупцією. І тут величезна подяка громадянському суспільству і пакету реанімаційних реформ, які це суспільство особлює. Унікальне явище. Я думаю, вперше, коли громадянське суспільство не лише присутнє в роботі парламенту, але і є суб'єктом, тобто частиною тих законів, які ми вже прийняли, ви бачили, надзвичайно важливі. Давайте згадаємо хоча б закон про Генеральну прокуратуру. Друзі, 23 роки Україна чекала цього закону, тому що цей закон європейський, тому що він нарешті виводить прокуратуру з органу карального в орган контрольний за законодавчими принципами розвитку держави. Також принципові закон про очищення влади, так званий про люстрацію. Я вважаю, взагалі, після декларації це ну, один із базових законів, який дозволить нам нарешті не просто декларувати, що ми йдемо до європейських стандартів і європейського суспільства, а насправді запустити цей процес. Бо ви ж розумієте, ну, та традиція корупції, яка існує в нашому суспільстві, її ж просто так, от, просто бажання або одним законом не викорінити. Ми прибрали тих корупціонерів, які стільки років вже проросли коренями повністю всі частини нашої держави і державного управління. Тепер інше питання, чи не прийдуть на їх місце інші корупціонери. І ми запустили інший процес, це закон про антикорупційне бюро. І теж дякуючи громадянському суспільству. Ніколи ці закони в цьому парламенті не були прийняті, якби суспільство так чітко не сформулювало свою вимогу. І впевнений, що відкриті виборчі списки це є чи не один із тих, про які так голосно говорили, які ця рада не спромоглася прийняти. Ну, тому що тут сидять депутати, які чітко пов'язують стару корупційну систему виборів з своєю майбутньою присутністю в парламенті. Я вірю і сподіваюся, мається на увазі парламент, той, який вже закінчує свою діяльність. Я дуже сподіваюся на те, що наступний парламент, який прийде з молодими новими обличчями, він знову не погрязне в цій особистій
структурі бажання.